Звідки у вас така сила духу? У вас так виховано? Що мені постійно хочеться зробити якийсь крок до нього. Ви своїм прикладом багатьом доказали, що варто все ж таки боротися правдивими шляхами. Це людина порядна та рішуча. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Таким гаслом жив наш герой декілька останніх років. За що боровся і чи знайшов правду? Спробуємо дізнатися у нашого гостя. Знайомтеся, Олег Маліновський, бізнесмен, фітнес-тренер, віце-президент Федерації бодібілдингу Житомирської області. Доброго дня! Доброго дня! Олеже, за що ж боролися і чи виборовили ви цю правду в нашому місті? Ну, боровся за правду, до речі. Нічого дивного. Дійсно, Тарас Григорович Шевченко жив декілька сот літ назад. І дійсно, нічого не змінилося в нашій державі. Тому що є упорі, які були, і вони є зараз. І коли нам кажуть, що бізнесмену легко працювати в Україні, що для нього держава відкрила кордони, це все неправда. Я на своїй власній шкірі відчув, що таке знущання над правдою. І тому, в принципі, з'явилось таке бажання поборотися. Поборотися і в правовому полі, знаєте, можна боротися різними напрямками. Але я вибрав напрямок боротьби юридичний. Тобто правдивий шлях? Правдивий, так. Да. Закінчилася ця боротьба? Ну, як ви знаєте, заклад, слава Богу, відкрився, офіційно відкрився. Він зданий в експлуатацію, сплачені всі податки. На сьогоднішній день це один з кращих ресторанів міста Житомира. Люди, от, до речі, 9 травня вже був місяць, як він працює. До нас приходять різні люди, які теж мають ресторани. Угу. І приходять і дивуються, дійсно дивуються затишком, інтер'єром, якісною кухнею, нормальним, добрим обслуговуванням. Тому, в принципі, можемо підвести таку рису, що об'єкт дійсно прикрашає Майдан Перемоги. Ті, хто казав, що він заважає собору, ті, хто казав, що це якийсь заклад, там, півнушка чи ще щось, це дійсно культурний заклад, розумієте, де люди можуть спокійно прийти, відпочити, послухати гарну музику. До речі, в нас скоро буде жива музика кожного вечора. Будуть і скрипачі, і піаністи будуть запрошуватись. У нас працює більше 25 людей, які отримують гідну зарплату. Сплачуємо податки. Тобто, в принципі, я не бачу, що я щось зробив не так. Ну так, ми пам'ятаємо, що до цього, до ресторану, там взагалі була звичайна смачна зупинка, так? Да. Ви намагалися її облаштувати, щоб це був дійсно достойний заклад в нашому місті. Да. Яких, до речі, не вистачає в місті. Да. Ну, попав, як кажуть, в десятку. Це ваш не перший ресторан. Хто вам допомагав от саме з організацією зробити такий заклад такого високого рівня? Ви наймали таких людей, можливо, там з Києва, спеціалістів? Ну, так, да, дійсно, у мене не перший заклад. Такого рівня, чесно кажучи, у мене ще не було. Угу. Я просто мріяв за побудувати такий заклад такого рівня. У мене був релакс, якщо ви пам'ятаєте, ну, це такий ресторан був більш банкетний. Угу. Ну, це ресторан, який зараз в даний момент є по приходу гостей, да, то це зовсім інші речі. Ресторан, якщо зрівнювати ресторан банкетний, ресторан такий, то це зовсім різні речі. Це більш для відпочинку, да, для вечора, так? Да, да. І, в принципі, запросив спеціалістів, високих спеціалістів. Тобто, 3 роки тому, коли розпочав будівництво, в 2016 році, я запросив Алекса Якутова, це шеф-повар, який знаний в Україні. Він ресторатор в центрі міста Житомира, є такий ресторан «Гра з вогнем», він там шеф-поваром працював. Він підняв цей заклад до високого рівня, ми прийшли з жінкою туди, скуштували там пару страв, нам дуже сподобалось, ми з ним познайомилися, він дуже нормальна, талановита людина, добра, порядочна, молода. Він згодився в Житомирі налаштувати цю роботу.
потім просто почалися суди в мене півтора року, тому, в принципі, я з ним зустрівся тільки там 3-4 місяці назад. І він це все зробив. Він залишив свого су-шефа, який залишається у нас і працює в нас. До речі, він сам з Черкас. І людина дуже, дуже серйозна. І він налаштував нам роботу. Ми дали всі можливості, які їм потрібні. Тому люди потрібні. Для того, щоб вони працювали, треба нормальні умови для так. роботи. Ви прислухаєтеся. Да, обов'язково. І, а по дизайну є така Хрістіч Аня. Наша житомирянка, да, яка, до речі, дочка нашої Хрістіч Людмили, теж проєктанта. Вона зараз працює в Києві, вона дуже талановитий дизайнер. Дуже багато роботи було проведено. У мене в ресторані немає нічого, то, що можна купити. Все, будемо казати, зроблено своїми руками, знаєте. Тому дуже важко було. Затратно, певне. Затратно, так. Але все це вийшло. Ну, звичайно, під час боротьби, будь-яка боротьба, так, вона не обходиться без ворогів. Яку межу потрібно перейти, щоб стати вашим ворогом? Взагалі є люди, яких ви вважаєте ворогами? Чи все-таки ви прощаєте? Да, ви знаєте, в секунди агресії, дійсно, я можу назвати там 10 ворогів своїх, там, да, в секунди агресії. Але як тільки я відчуваю, що я перемагаю, хоч на 1%, я одразу вже відпускаю його. Пробачаєте? Так, да, пробачаю. І для мене просто це людина, яка просто програла. І бажання добити його і розірвати за те, що він там робив тобі погані якісь речі, у мене немає. Я прощаю людей. І це головна риса, яка в принципі тримає мене по життю, і я відчуваю в собі сили. Тому що це важливо, коли ти постійно в стані помсти, ти не можеш рухатись вперед. Так. Вона тебе тримає. Ти повинен повернутись і помститись. А повинен повернутись, це значить, ти не можеш йти вперед. Вперед. Да. І все. Я просто відчуваю. От у мене моменти агресії, я там готовий там розірвати. Ну, але я зупиняюсь, аналізую ситуацію. Ви самостійно стримуєтесь, так? Так, да, самостійно. Ну, більше у мене нікого немає. Господь Бог і я. От єдиний стримувач мій – це Всевишній. Дякую. Ну, звісно, можливо, не будемо називати ворогів, так, але недоброзичливих людей вистачає, але є ті, які вас підтримують. Хочу, щоб ви зараз поглянули на екран. Є такі друзі, яких можна не бачити місяцями, але, не дивлячись на це, знати та відчувати, що вони у нас є. Це люди, які готові прийти на допомогу та розділити радість любий потрібний для вас час. Це люди, заради яких ти покинув шосе, щоб стати їм у нагоді. Саме такою людиною для мене є Олег. З ним ми познайомилися у робочому процесі близько 4 років тому. За цей час я зрозуміла те, що це людина порядна та рішуча, яка не має подвійних стандартів та готова прийти на допомогу. Я бажаю Олегові, щоб все, що він задумав, здійснилося, і дуже пишаюся нашою дружбою. Вона дійсно настоящий друг. Реально симпатична дівчина і дійсно друг. От це дуже рідко буває, бо, як правило, симпатична дівчина, вона, ну, може... Ну, вона просто симпатична да, дівчина. Да. А тут хочеться, щоб воно так залишалося завжди. Приємно чути, правда, такі, да, такі слова приємно, підтримки? Дуже. Я теж віднужусь до неї, до Олени дуже з таким з повагою. Ну, відомо, що ви закінчили свою депутатську діяльність, так? Чим займаєтесь зараз? Ну, окрім бізнесу. Ну, чесно кажучи, от як тільки я депутатську діяльність закінчив, так у мене почалися і проблеми. Угу. І я дуже вдячний долі, що я не пройшов депутат. Що дала вам це випробування? 100%. Іначе я, може, і не зустрічався би з вами, і ви мене не запросили на цю передачу, яка називається «Особистість». Тому що дійсно я відчув, що таке боротьба. От як в 15-му році відвернулися від мене всі, і друзі, з якими я йшов разом, я не буду називати їх по іменах, але вони дійсно відвернулися. І я залишився один. Це депутати, певне, так? Ті це друзі, депутати, які з якими я був, да, які зараз при владі. Угу. Це партія БПП, яка просто показала себе, що вони стоять.
І я дуже вдячний долі, що я 3 роки працював, я боровся, я організував свою громадську організацію «Молода сила». І я почав збирати людей, ідейних людей, бо грошей таких багатих немає, щоб проводити якісь акції за гроші. А це було 10-20 хлопців спортивних, які постійно ми разом змагаємося. Ми приходили на різні акції, ми приходили і на сесію міської ради, і я не один раз виступав. Ну, і коли борешся, то одним плакатом не обходиться. І зараз, до речі, є бажання побудувати тренажерний зал підлітковий, де буде безкоштовно змагання надаватись, да, тренувати. Я дуже хочу це зробити. От зараз передихну трошечки після цієї боротьби і зроблю один єдиний дійсно. Це буде для всіх чи? Це буде для підлітків, для сиріт, для дітей, які дійсно. Все ж таки, це буде такий більш благодійний напрямок. Благодійний, так. Я хочу, знаєте, хочу цих хлопців, які там за гаражами. От багато бачу, спостерігаю, навіть от в парку у нашому. От, буквально місяць назад йшов біля самоліта, хлопчина за забор нирнув, прямо присів на колінки, шприц витащив, собі зробив укол і пішов. І викинув цей шприц на це страшно. Боротися тяжко. От це треба у цього хлопця схватити за руку і повести кудись, дати йому щось, розумієте? Щоб він, щоб альтернатива якась була, щоб він розумів, що хтось комусь він потрібен. Десь є зал, десь є люди, які можуть дати йому щось інше. Гарна ідея. Оце дуже важливо. От мене зараз я кажу, у мене мурашки по кожі. Мене також. Тому що я відчуваю, що це треба зробити. От я, знаєте, та людина, яка не думає там, допустимо, от у мене є друзі, які кажуть, о, треба ж жити, зараз щастя в чому там. Піти там в футбол пограти, випити пивка, там десь поїхати за кордон. Давайте. А в мене ні. Я хочу чим більше встигнути, зробити добра. Я знаю, що життя закінчиться там у кого. Ну, скоро закінчиться. Воно не таке тривале. І якщо чим більше ти зможеш зробити добра, ну не знаю. От, мабуть, це головне в житті людини. Ну, відомо, залишити слід якийсь добрий. Що ви займаєтесь благодійністю, так? Так, да, обов'язково. Якими 100%. Напрямки? Що саме ви робите? Ну, чесно кажучи, такі напрямки. І якщо там Фейсбук подивитись, то постійно ми там і в школах, в інтернатах, постійно спілкуюся з Березівською школою, інтернатом. Угу. Потім запрошують мене в нашу Станішівську школу, неврологічне відділення дитячими. Там я зробив кімнату там їм. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки я зробив добра, тому що якщо ти помниш про добро, значить ти його не робиш. Значить, це якась якийсь бізнес-план, бізнес-проект. Бізнес-план, да. Якщо от мені, я навіть згадати не можу, скільки я зробив. Тому що я віддаю це від чистого серця. От в мене є можливість допомогти, там, якісь кошти, да. І я це роблю і зразу забуваю. Але все одно мені хочеться, щоб люди бачили, щоб тягнулися, тому що ми громадська організація, хлопці молоді. Я теж їх до цього залучаю, щоб вони теж в стороні не стояли. Тому що якщо вони не будуть знати, що ми проводимо там такі акції, вони не будуть тягнутися до цього. А потім вони мені дзвонять, Олег, давай проведемо, уже ми ж там не були, вже ж там за нами скучили, давай сходимо. І скинулись там по 100 гривень. І вже бачиш, якісь цукерки купили, і щось зробили. Да, і вже поїхали там, і вже щось зробили. І людям добре. Приємно, і вам також. Да. Да. Звідки у вас така сила духу? Вас так виховали? Чесно кажучи, ну, для мене батько – це був сірець завжди. Я не виховувався їм зовсім. Я його виховував через телебачення. Да. Я його бачив на день, може, один раз. І то вечором, коли він приходив з роботи, пізно. Це вже було 10. А ви не росли на території агроуніверситету? Ні, батько там... мій вже був губернатором 8 років. Ага. А після губернаторства він вже став... Це вже став, пізніше я, було. Да, коли він став ректором, то я вже був достатньо досвідчена вже людина. І вже виховання закінчилось моє. Але от коли я ріс, то це якраз були часи з 90-го року по 98-й рік батько був губернатором. Тобто перша людина на Житомирі. І от, і завжди це для мене було, знаєте, як коли ти дивишся на нього з телебачення, і він приходить додому, і не дай Бог він там щось там, тільки авторитет його був високий, що мені постійно хочеться зробити якийсь крок до нього.
Хочеться стільки зробити, скільки він зробив. Тому що я знаю, що він дуже багато зробив для Житомира. І побудував лісогосподарський факультет, і зробив національний агроуніверситет. І коли губернатором був, дуже, до речі, багато. Він, до речі, коли був губернатором, взагалі не давав можливості розпродавати державне майно. Він постійно стопорив цей момент. І коли в 98-му році він вже став губернатором, почали розпродавати повним ходом державне майно. Люди почали збагачуватись. Ну, тобто, знаєте, ну, я не знаю, як це правильно сказати, але стержень оцього напрямку, мабуть, в мене по генам. Від тата? Від тата, так. Да. Тобто вихованням займалася мама, а взірець у вас був тато. Ви хотіли бути прикладом. Так, да, і я все ж таки думаю, що виховати треба дитину своїм прикладом, а не тим, що ти розказуєш йому, що треба займатися спортом, а сам пішов на балкон з цигаркою. Покурив, а потім його лупиш, що ти ж іди змагайся там, чи рюмочку випив, ти ж не пий, бо це ж шкодить здоров'ю, розумієте? Важливо, тут є два напрямки. Є от дитина, вона дивиться на своїх батьків, і вона зробить чи так, як їх батько, чи навпаки. Повністю зробить не так, як його батьки роблять. Ви навчались в агроуніверситеті? В Києві тільки. В Києві? Національний. Чому ви не пішли в наш? А в нас, коли я закінчив, був ще не було агроуніверситету, був інститут сільськогосподарський. Угу. А при батькові, коли він вже став, тоді стала вона агроакадемія, потім національний університет. Тобто і не було лісового господарства. Я дуже люблю ліс. Я інженер лісного і садового парку господарства. Правді? Да. І я закінчив Київський національний агроуніверситет, працював рік помічником лісничого в Станішовці. Да, ходив на рубки, по лісах, по ділянках, відбивали молотком. Відбивав, де санітарна рубка, де ділова древесина, де дрова. Да, дуже сподобалось, але, чесно кажучи, контингент, який був там в лісі, дуже важко з ними працювати. Люди такі, знаєте, вони, ну, трошечки різниця. Вони природа, рюмочка, відпочинок, шашличок. Відпочинок одразу ж пов'язується да, з цим. І почалося такі запрошення на різні вечора. І я зрозумів, що треба тікати звідти. І вже після цього в Києві вступив до Академії СБУ. І навіть закінчив ще й Академію СБУ. Ще й навіть СБУ. Так, да, ще й КГБіст. У вас дуже багато, КГБіст, ну, багато біографія. Ну, і ви ж є віце-президентом Федерації бодібілдингу. Коли ви почали да. цим займатися? В 10-му році. Не так займаюсь, і давно? Займаюсь, да, займаюсь спортом, я бодібілдингом вже з 17 років, мені 45 буде. Я вже, чесно кажучи, збився скільки там, ну, мабуть, 28 років стажу, як я займаюсь бодібілдингом. А в 10-му році я познайомився з Шумінським Віктором, він президент Федерації бодібілдингу. Угу. І ми почали проводити змагання з ним разом в телецентрі. До речі, вже 8 років, як ми проводимо змагання, до нас приїжджають спортсмени з усієї України, до нас почали приїжджати навіть президент Федерації бодібілдингу України, Делієв, Панадій. До вас? До нас. Було таке взагалі? До... Не було. До... Не було. Якого, 10-го року, до 10-го року не було. Ніхто тобто, не займався в Житомирі? В Житомирі займались, але це було так, знаєте, на такому рівні дуже низькому. Угу. Знімали якийсь зал невеличкий, а так, щоб воно було в телецентрі, щоб приїжджало тільки до більше 50 спортсменів з усієї України, щоб були призи нормальні, щоб приїжджали на нас президент Федерації України. Такого не було. Тобто, в принципі, і після цього Вітя мені запропонував, каже, давайте, може, будеш моїм заступником, тому що, в принципі, організація на нас двох лягла. І моя більше фінанси, його там більше така... Чому саме адміністративна. Бодібілдинг? Чому саме бодібілдинг? Так. Досить такий цікавий вид спорту. Ну, краса свого краса тіла, тіла. Краса тіла. Відчування свого тіла, коли немає живота, нічого не висить, нічого не дребежить. Це класно. Це дуже класно. І коли ти відчув, що таке, що коли твоє тіло може бути в такій гармонії з духом,
то ти постійно хочеш цього повернути. Ну, не завжди виходить постійно бути в такій формі, тому що дуже багато напрямків різних. Треба дисципліна, треба харчування, треба там мати можливість так, змагатись. Так, саме я хотіла запитати, тому що я знаю, що готуючись до таких конкурсів, там дуже йде виснажлива підготовка. І фізично, і морально, і психологічно, і з харчуванням. Як ви це витримуєте? Нормально? Ви вже звикли? Ну, я, чесно кажучи, не виступаю, я просто займаюсь. Я виступав в 95-му році, я зайняв друге місце. Я призер Житомирської області. Це був 1995 рік, 9 вересня. Я зараз пам'ятаю, то в телецентрі я зайняв друге місце. Моя вага була 112 кілограм, я отримав медаль, я був такий щасливий. Відомо, що у вас два сина. Ви їх готуєте до великого спорту? Ну, чесно кажучи, я напрямок їм не даю. Вони самі вибирають. Ну, хоча б в зал вже привели їх? Так, в зал вони вже ходять, і старший, то вже вище мене зрістом. У мене там 1,87 м. У нього 1,88 м, йому 15 років, я вчора бачився з ним, він вже вище мене, от 15 років. Був такий товстенький, я, що ж ти, Глеб, робиш, ти ж такий вже так, витягнувся, такий сокол, то ходить в тренажерний зал. Молодший ходить на дзюдо, йому 12. Ну, такі хлопці, я думаю, що вони знайдуть себе. Знаєте, не треба нав'язувати дитині такі серйозні тренування. Молодий організм, він повинен сам рости, розвиватись, і потім, коли вже це потрібно, а з років 16-17, тільки тоді можна давати великі нагрузки. Я взагалі рекомендую батькам не нагружати своїх дітей до 16 років, тому що серцева система розвивається, і якщо ти даєш великі нагрузки, серце починає працювати не в тому ритмі, і потім можуть бути не дуже хороші такі рецидиви. Відомо, що зараз у вас другий шлюб. Як ви з попередньої родини? Ви спілкуєтесь? Які у вас взагалі стосунки лишилися? Ну, чесно кажучи, довгий час, років з 10, мабуть, були дуже важкі стосунки. Поки перший син, Глеб Малиновський, поки він і підріс. Вже з ним чи з дружиною були стосунки? З дружиною, ні, дружиною нормально було, але, знаєте, просто так, як коли дитина ще не розуміє, що сталося, да. Йому дуже легко сказати, що батько твій там щось не те зробив. Ну, як правило, ж, дружина не скаже, що це із-за мене батько пішов. Скаже, що це ж батько сволоч, правда. Тому, в принципі, я сволочю був 10 років. Але зараз я зрозумів, що сину потрібен батько, а батько потрібен син. І вже дружина відійшла в сторінку, син підійшов до мене, сам позвонив. Да, і він вже так, років наверное, 3-4 так спілкуємося, до речі, кожного дня. Вже з ним бачимося, і я бачу, що він слухає мене, і кожне слово, яке я кажу, йому не вистачало цього батьківської уваги. І мене дуже з ним зараз такі відносини, що я думаю, що ми станемо з ним такі, ну, настоящі друзі. Партнери, друзі, да. А молодший, то цей вже такий сокол, я його цілую вечором перед сном, він вранці просипається зі мною, любви батьківської у нього вистачає. І теж він такий… Про дівчинку не мрієте? Мрію. Мрію. Дуже мрію. З часу довоюємо, доборемо. І будемо… Питання закриєте. Починати. Будемо починати, тому що дуже хочеться дівчинку. Хочеться, знаєте, я все ж таки склоняюся до того, що дівчинка, вона більш вдячна батькам, чим сини. От я беру свою старшу сестру, вона їй там 50. Вона до батьків, вона 10 разів на день позвонить, вона спитає, як батьки, не дай Бог, десь у когось щось болить, вона піде в аптеку, купить, привезе з Києва, приїде. А у мене своє, розумієте, я борюсь, у мене Шевченко, у мене там ще хтось. Бодібілдинг, люди. І все, і я раз, а батьки так, папа, мама раз в тиждень позвонить. Тобто ви не байдужі, ви просто обмаль часу, так? Я не маю можливості. А дівчина, вона вибирає тісно те, що їй потрібно. Вона не буде розпилятися направо-наліво. Вона буде
спілкуватися і буде допомагати рідним своїм. От тому я дівчина, от дівчинка, вона буде на моїй на старості за мною приглядати. Я так думаю. А ці соколи підуть. Підуть так да, з крилами. Шляхом. Так як ви пішли батьковим шляхом, да, ну, практично. Да, так і ваші так хлопці. Що? А самі братики, вони спілкуються взагалі, які в них стосунки? Поки що ні. Не спілкуються? Ні, не спілкуються. Не спілкуються, і це моя біль, це моя біда. Я трошечки зараз постійно намагаюся десь. Молодший хоче, розумієте? Старший? Старший ображений на нього, що йому достався батько. Угу. І він ревнує. Ситуація нелегка, але, як правило, тут повинні втрутитись мами, жінки. Як вони? Допомагають якось налаштувати? О, мами. Не втрунуться, точно. Ні, так? Точно, мами, ні. Лишили так, жінки, чоловіча справа? Вони взагалі жінки, вони ж охотниці, ви ж розумієте. Вони постійно за добичу біжуть. І, справді? Так, так, так. Якщо ця добич чись досталась іншій, то для неї ця вже самка, вона ворог. Я так розумію, у вас боротьба не лише на рівні будівництва. Там ще є боротьба, конечно, за стосунки. Ні, ну за стосунки ні. Тут вопросів немає. Угу. Я вже, як кажуть, для себе определився, визначився, да, тому вже все нормально, тут питань немає. А просто треба зараз з хлопцями попрацювати, щоб вони разом відчували, що вони Малиновські. Антон, так. Глеб. І що вони потрібні вам обоє. І що вони обоє мені потрібні, так. Да. Я вам цього бажаю. Дякую. Ну, підсумуючи нашу розмову, дійсно, ви борець. Ви своїм прикладом багатьом доказали, що варто все ж таки боротися правдивими шляхами, і ви показуєте сьогодні чудовий результат. Я вам бажаю успіху у вашій справі як бізнесмена і, звісно, у благодійній справі, тому що це благородно. Всього найкращого. Дякую. Дякую. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами був Олег Малиновський – бізнесмен, спортсмен, благодійник і взагалі гарна людина. До зустрічі!